якщо говорити от про головне, що зараз у нас на порядку денному, якщо не глобально, то можна помітити, що дуже активізувався якийсь такий не те, що переговорний процес, а розмови про переговорний процес. І оскільки власне їх започатковує і їх анонсує, їх обговорює Верховний Головнокомандувач, це Володимир Зеленський, то в мене виникає запитання, чи можна, знаєш, припускати справді. Те, що зараз активно, знову ж таки, формується цей переговорний процес, і навіть більше, можливо, Україна виступає в ролі такого проактивного формувача цієї історії. Чи це виключно така фіктивність, так, для того, щоб відволікти увагу від певних речей, для того, щоб показати і продемонструвати, що ось займаємося мирним процесом. Ми потім ще тоді в нашу розмову додамо і розмову про ракети «Петріот». Воно просто якось все дуже гарно звучить, але все на фоні Міндічгейту і інших подій. Ну, дивись, по-перше, коли ми з тобою говоримо про переговори, про реформу в армії, коли ми обговорюємо все інше, ми ж не ставимо головне питання. Так хто той Вова, для якого будують дім у династії? І нашого верховного головнокомандувача при дивному збігі ставлень теж Вову це влаштовує. Ну, справді влаштовує, і я його розумію. До речі, не розумію я ще одного, чому він не говорить не лише про Вову, а й взагалі ніяк не засуджував двушечку на Москву, а також не говорив про все інше. Не знаю, може треба запитати у Вероніки Феншуй офіс, але і вона мовчить на цю тему. Поговоримо тоді про переговори. Дивись. Сьогодні вийшла стаття в Нью-Йорк Таймс, яка каже про те, що команда Трампа втомилася від нескінчених переговорів щодо України. Пишуть про те, що президент Сполучених Штатів любить швидкі військові та дипломатичні перемоги, але зараз він зайшов у глухий кут на міжнародній арені. Нема результатів ані в Ірані, ані в Україні. Якщо в Ірані він якось це ще поживлює постійно розмовами про те, що от вже добра є угода з Іраном, ми вже домовились, або якщо не домовилися, буде їх бомбити. То з Україною все складніше, бо він тут, скажімо так, він пасивний учасник переговорів, все залежить від України і Росії. Притому в більшій частині від Росії. Замість того, щоб Росія подарувала Трампу можливість отримати Нобелівську премію і подарунок на вибори, бо там не все так добре, а на виборах будуть запитувати, то що відбувається у війні з Росією проти України, Росія займає так само, скажімо, пасивну позицію. Бо, за даними джерел, наприклад, Блумберга і Нью-Йорк Таймс, у Москві недвозначно дали зрозуміти, що втомилися від періодичних візитів Уіткафа та Кушніра. Більше того, мовляв, Росія хоче стабільного дипломатичного процесу, а також, щоб у Росії з'явився американський посол. Так, росіяни починають вимагати від Трампа якихось плюшок для себе. А Зеленський, отут найцікавіше. Зеленський заявляє, що представника США, верніше президента США Вітков і Кушнір обидва можуть приїхати до Києва вже за 2 тижні. І от це вмальовується в цікавий пазл, до якого треба додати останню частинку. Раніше Рубіо, очільник Держдепу Сполучених Штатів, сказав, що ніяких візитів Сполучених Штатів до Києва не відбудеться, а представники Сполучених Штатів, поки не буде знайдена можливість до компромісу і поки Київ нарешті щось не відповість. Мене тоді здивувало це формулювання, тому що мені здавалося, що треба дотискати все ж таки Росію, але американцям, здається, легше дотискати Україну. І от тут найцікавіше, то що знайдений компроміс, якщо Вітков і Кушнір їдуть до Києва. І взагалі оцей пазл говорить тільки про одне. Відбуваються процеси, дійсно, не публічні, але вони відбуваються. Єдине, що ми, як завжди, про все це дізнаємось з західних ЗМІ, а не від нашої влади, яка чомусь не хоче про це говорити ані суспільством, ані журналістам. Так само, як і не хоче говорити про те, хто ж той Вова, для якого будують дім в династії. Гарно все склалося. Єдине, що чого ж не хочу говорити, фото ж це є таке інтригуюче, там, де
Умєров, Зеленський і Буданов, да? А от вони сидять, і Дивись, Зеленський каже, вибач, що переб'ю без тебе. подробиць. Слухай, і ще, Вибач, ні, що я просто переб'ю хочу тебе, ще але одне дивись, сказати. Так. Умєров сидить, Буданов сидить, Зеленський сидить. Що там робить Шмигаль? Якщо хтось не знає, у нас прем'єр-міністерка вже нова після Шмигаля. Треба Зеленському хоч про це було А повідомити. я скажу. У нас зараз прем'єрка Свириденко. Ні, я розумію, що вона скоріш більш стюардеса, ніж прем'єрка. Але ще раз, це де-факто, а де-юре вона офіційна прем'єр-міністр, за яку проголосувала Верховна Рада. Так от, мене здивувало, там я чув пояснення, говорили про енергетику. Супер. Без прем'єр-міністра? А що це відбулося? Просто дуже цікаво. Чи це все ж таки чутки про те, що Юля йде на офіс президента, а Шмигаль повертається на позицію прем'єра, мають якісь підґрунтя? Запитань стає все більше. Ну, мені нема що додати. Я єдине, що хотіла сказати, що от не лише ми з західних видань дізнаємося, а можливо, ти знаєш, що війна завершиться до 3 листопада? 3 Війна листопада завершиться до 3 листопада, можливо, заморозка по лінії фронту із гарантіями безпеки для України. Це буде гарним варіантом для Києва. Джерела РБК Україна. Все. До 3 Дивись, листопада. Я не розумію. Ну, окей. чому 3 листопада? 3 листопада відбудуться Конгрес. вибори Сполучених Штатів. Да, до виборів Конгресу. Багато хто вважає, що якщо до 3 листопада неправильно, отут дуже неправильно зараз джерела РБК повідомили. Поясню, про що йде мова. Мова йде про те, що припинення вогню повинно відбутися до початку серпня. Поясню чому. Це технологічне питання. Не в тому, що там хтось про щось з кимось домовиться. Сигнал потрібно донести до виборця. У Трампа не дуже добре зараз результати згідно всім соцопитуванням. Він програє ці вибори, саме його республіканська партія. Для того, щоб виправити, йому потрібні перемоги. Перемоги в Ірані і перемоги в Україні. А будь-яке закінчення війни він зможе продати, ще раз кажу, будь-яке закінчення. Будь-яке. Навіть якщо там буде зруйнований Кремль або триколор в Києві, для нього це буде історія, яку він буде продавати, що я спромігся. Тому йому потрібні ці перемоги. Але якщо вони до середини серпня не будуть отримані, він не зможе це прогнати як інформаційний сигнал для свого виборця. Ти, як телевізійниця, якраз це дуже добре розумієш. Сигнал потрібно проганяти. Для цього потрібен час, різні інформаційні канали, різні говорячі голови, різні ресурси. Це багато часу і ресурсу. За місяць, навіть за 2, це дуже складно зробити. Тому ті, хто кажуть, що закінчиться війна до 3-го, по-перше, не закінчиться війна, а буде взята пауза. Тому що кінець війни може бути при підписанні договору, мирного договору. Якщо хтось не знає, то, наприклад, між Японією і Радянським Союзом так і не був підписаний мирний договір. І ця війна не вважається якби закінчилась, але заморожена. Бо питання Курил і досі стоїть руба для Японії, а Росія їх не віддає. Хоча там і життя нема на тих Курилах. Так от, повертаючись до нашої ситуації, у нас буде пауза, заморозка. Така вирогідність існує. Існує, якщо у Путіна дійсно не буде ресурсів для продовження війни. А зараз складається ситуація так, що це ж війна на виснаження, що для Росії біль від війни стає значно більшим. Так, росіяни б'ють по Києву, росіяни б'ють по Одесі, по Дніпру, по Запоріжжю. Ми все це бачили. І росіяни б'ють по інших містах і селищах України, вбивають українців. Але страждають росіяни не через вбитих українців, бо ця наволоч байдужа до життя українців. А вони страждають через те, що вже в Москві в деяких місцях немає палива. Нема бензину, росіяни починають страждати і скиглити. А після цього Путін починає дивитися трохи вперед. У нього незабаром вибори в Держдуру Російської Федерації. І він також бачить, що незважаючи на те, що змінили форму опитування, рейтинг Путіна падає. Падає по багатьох причинах, бо росіяни вже не можуть зрозуміти. Ну нахрена їм та війна? Швидкої перемоги немає, домінування немає, проблеми є, здорожчання, інфляція є, заробітку немає. Ну вони не задоволені. А кількість трун і чорних поліетиленових пакетів
зашкалює навіть для росіян. І вже 4-й місяць поспіль в Росії спостерігається зменшення кількості підписання контрактів. А це теж показник, бо все більше і більше росіян бачать, що ну так, поїхати на війну в Україну – це не тільки заробити гроші, це ще й повернутися в труні. І це демотивує. І от все це загалом, плюс там інтернет, все інше відключений, мобільний, проблеми зі зв'язком, проблеми з дефіцитами, зростання ціни, бо там зараз найпопулярніше в Росії – це а як так може бути, що ціни виросли в більше, ніж 2 рази? А отак. Ви за цю війну платите зі своєї кишені. Хотіли гойду, хотіли двіжуху, отримайте і заплатіть за неї з своєї кишені. Так от все це демотивує росіян підтримувати війну. Вони не відчувають її своєю вітчизняною. Ну там ладно, 8 років дамбілі Бамбас. Але щось не чіпляє. Більше того, величезна кількість дамбасят зараз викладають свої відео, що росіяни їм кажуть, повертайтесь на свою Україну, ми ще повинні за свої гроші вас відбудовувати. Да, не подобається це всім, і росіянам, і тим манкуртам, які втекли до Росії. Це про наших, про українців. І от все це загалом може підштовхувати Путіна до пошуку варіантів, але йому треба продати щось як перемогу, бо інакше він не може закінчити війну. Бо якщо він закінчить війну не так, як зараз от ситуація, то навіть останній дурень на Росії погодиться. Ну, радіємо, що війна закінчилася, але ж це точно не перемога. А це вже фактично проблеми для влади Путіна. А за себе він боїться більше, ніж за будь-кого іншого. Тому мені цікаво, заява Рубіо, ми це пам'ятаємо, що в Київ поїдуть представники тільки тоді, коли буде знайдений компроміс. Плюс на днях заява Зеленського, готуємось до складних переговорів, важливих переговорів, подробиці згодом. Про що йде мова? Про що йде мова? І знову ж, я не дуже хочу читати ці подробиці в Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, Гардіан, Ліберасьйон, або в ще якихось західних медіа. Мені б дуже хотілося, щоб Зеленський вийшов до українських ЗМІ і повідомив, що відбувається. Але Зеленський не може вийти сьогодні до українських ЗМІ. Я тобі серйозно кажу. Більше того, він зараз в умовах свого візиту туди чи інших місцях, він, до речі, скасував через це декілька візитів, прописує гарантовану умову. Ніяких прес-конференцій і запитань від ЗМІ. Знаєш чому? Він не хоче 2 запитання про дім в династії для Вови і питання про Вероніку Феншуй Офіс. Повір, це в Україні так не дуже на це звертають увагу, а в Європі вже 2-й тиждень обговорюється Вероніка Феншуй Офіс. Це не жарт. У всіх провладних кабінетах говорять про те, що якщо в Україні влада призначає на топ-посади, радячись з ворожками, астрологами, тарологами і всім іншим, то ця влада не тільки некомпетентна, а ще й непрогнозована, і з нею вкрай буде складно співпрацювати, бо ніколи не знаєш, які рішення порадять ворожки. Бо коли здорова логіка відключається, включається от така езотерична логіка. І ти знаєш, Зеленський не може вийти в український... Це не езотерична навіть логіка. Ти розумієш, я просто якраз пригадую, хто користується послугами шаманів і всього іншого, так? А власне, Путін в Кремлі. І якщо пригадати усіх тиранів, то вони якраз вдавалися до подібних, так мовити, порад і так далі. Саме тому в Кремлі є запитання до Путіна, які виписані заздалегідь. Він ніколи не отримує, за останні роки, ніколи не отримує непідготовлені запитання. Так само і зараз. Зеленський не може вийти, єдине, що він може вийти, наприклад, до підготовлених заздалегідь інтерв'юєрів. Наприклад, до Наталки Мосійчук може вийти, ще до когось. І всі знають, що все буде підготовлено, але це буде трохи інше. І всі зараз чекають, що ж буде говорити Зеленський незабаром. І не тільки по питанню будинків династії, а всьому іншому. По переговорах, компромісах. До речі, якщо тема компромісів оживе, ми почуємо знову розмови, що Україні потрібен референдум. Тому чекаємо, не так багато часу залишилося. Складно мені уявити, що хтось купиться, що Україні потрібен референдум після стількох пояснень, хоча далеко не всі, безумовно, що їх слухають, якщо ця тема піднімалася.
то можливо. Будемо обговорювати. І я хочу ще поставити запитання, бо ти дуже гарно все насправді розкладаєш, можливо, справді з боку видніше. Але мене зачепило, зараз дуже активний, знову ж таки, Володимир Зеленський, він говорить про те, що треба нам зброя. Безумовно, ми всі це знаємо, ми всі на цьому стоїмо питанні. Але він знову звертається до Сполучених Штатів, закликаючи надати ліцензію на вироблення ракет Петріот, тому що він почав говорити про те, що виявляється, у нас величезна конкуренція, ми могли б уже виробляти свою балістичну зброю, але все втикається в конкуренцію. Але розумієш, ці відверті розмови про це розпочалися рівно після того, як виник скандал навколо Firepoint. І тут з нас поперло і правду, і все, і почали заклики робити. По-перше, чим обернеться цей заклик? І насправді, не вірю я в абсолютну прозорість цієї історії. То раніше виключно нам надавали партнери, а так купували для нас партнери. Звичайно, що завжди не вистачає. А тут ми раптом різко готові, я мовчу про Фламінго, готові це робити і знову ж таки нам не дають. Просто таке враження, що хочеться перекласти з хворої голови на здорову і абсолютно замилити тему скандалу навколо Firepoint, яка насправді в неї просто мільярди вливалися бюджетних коштів, і як виявилося, не все там так просто. І щось ми так стали захищати. Давай по черзі. Перше. Чи вип'є лоша ведро горілки? Вип'є вона вип'є. А хто ж їй дасть? Чи можуть надати Україні ліцензію на виробництво Петріотів? Ні, не можуть. Не дадуть по багатьох причинах. Чи може Україна сьогодні виробляти Петріоти? Ні, не може. У нас нема для цього, щоб побудувати тільки виробництво, потрібен час і навіть не рік. Для тих, хто каже, да ні, ми зможемо. Нагадайте, будь ласка, 2 роки тому одна велика німецька компанія, Rheinmetall, заявила, що буде будувати 2 заводи одночасно. В Німеччині і в Україні. 2 найбільших заводи по виробництву снарядів. А хто просто, може, не помітив, в серпні минулого року, 26 серпня або 25, я можу помилятися, але в Німеччині цей завод відкрився. Найбільший завод по виробництву снарядів в Європі. В Україні через 2 тижні після цього тільки Шмигаль повідомив, що нарешті зустрівся з представниками Rheinmetall і вирішили питання надання земельної ділянки. Так. Це не жарт. А знаєте чому? А тому, що тоді керівник Rheinmetall вийшов і заявив, ми побудували цей завод, почали його будувати одночасно з Україною, коли в Україні навіть котлована ще немає. І це вибухнув скандал неймовірний. Заява про те, що нам це потрібно, негайно, сьогодні. Тоді була виставка, якщо не помиляюсь, зброярська виставка в Лондоні. На ній Шмигаль заявив, це був вересень 25-го року, нагадаю, червень 26-го. Ні хріна. Щоб так, для розуміння. Тому розмови, гучні заяви, це заява з тої ж серії, що якщо в Києві відбудеться блекаут, в Москві він відбудеться так само. І ми до кінця року, 25-го, до речі, побудуємо 3000 ракет. Там ще було, пам'ятаєш, до того, в 2020 році, Україна незабаром отримує свою вакцину від коронавіруса. Гроші на це вже виділені. Просто багато хто забув. В мене добра пам'ять. Я все це пам'ятаю. А що не пам'ятаю, фіксую і переглядаю. Наприклад, 3 дні тому була річниця. 1 рік, як Зеленський заявив, що, сподіваюся, що в червні 26-го року війна вже закінчиться. Теж, як бачите, просто заявляти і перемикати увагу суспільства у нас влада навчилася, реалізовувати навчилася. Тому, перше, у нас нема зараз виробництва, яке б могло це створити. У нас є проблеми навіть з власними головками наведення, є проблеми з двигунами, багато чим ще. Тому тут заяви Зеленського, хай заявляє. Він же, до речі, колись вже казав, ніколи Україна не підпише угоду про корисні копалини, якщо в неї не буде чого? Безпекових гарантій. Нагадаю, угода про корисні копалини вже підписана.
а безпекових гарантій в неї немає. Тому гучні заяви – це те, що актори і шоумени люблять. Політики і прагматики люблять робити справи, реальні справи, які змінюють історію на краще. Ну, в переважній більшості. Тут не той випадок. Про це пояснив, крокуємо далі. До речі, чи може змінитися ситуація? Може. Але для цього потрібно, щоб змінилася влада як в Сполучених Штатах, так і в Україні. Ну, для розуміння. І ставлення Трампа до Зеленського і далі доволі негативно. Він і далі вважає Зеленського і Трампа винуватцями, тому що він не отримав тоді президентства другий раз. І Байдена і Зеленського. Він вважає, і він дуже сильно на цьому принципово стоїть, скажімо так. Так само треба згадати ще один момент тоді. А нещодавно пан Штілерман, який каже, що він власник компанії Firepoint, сказав, що Україна може отримати до кінця року дешеві патріоти. Я поцікавився в декількох країнах, там, де я можу поцікавитись, і потім у наших конструкторів мені сказали, що в Радянському Союзі, Сполучених Штатах, Німеччині або Ізраїлі створення подібної системи займає при підключенні максимальних ресурсів, не тільки фінансових, до речі, інженерних, проєктних, розробницьких, там величезна кількість всього, від 10 до 15 років, щоб отримати тестовий зразок. Тестовий. А у нас до кінця року. Тому я нічому не дивуюсь. Ну і, до речі, пам'ятаєш ту історію? Ми будемо випускати 7 ракет на добу, 200 ракет на місяць. Де там ті ракети? Ну, щоб просто зрозуміти. Нещодавно, якщо я не помиляюсь, один з ресурсів порахував, скільки всього було запусків. 23 запуски, з яких 6 долетіли до Росії, 6, а 17 де? Де вони впали? Цікаво просто. І з них 2 влучили. Тому запитань все більше і більше. Мені здається, що цим перемиканням уваги влада трохи загралася. Може, варто помовчати і зробити щось? Хоча розумію, їм легше просто гучно заявляти, обіцяти і вимагати у інших. До речі, коли Зеленський нещодавно на днях теж сказав, що він сподівається, що дипломатично зможе знайти рішення дотиснути Путіна, я, наприклад, в дипломатичні рішення не вірю. Я знаю, що запорукою того, що Україна вистоїть, є Збройні Сили України. Саме ЗСУ. Не Міндіч з Цукерманом, двушечкою на Москву, Галущенком, Чернишовим і іншим, а Збройні Сили України. І саме вони забезпечують можливість України існувати. Тому посилення ЗСУ, посилення обороноздатності України і стабілізація фронту разом з ударами по нафтопереробній галузі Росії, разом з ударами по портах і енергетичних центрах, разом по хабах і всіх місцях, де відвантажується нафта, може примусити Путіна нарешті серйозно ставитись до перемовин і зайти в перемовинах через те, що стабілізований фронт і плюс вибивається з них ресурс. Це ж війна на виснаження, нагадую. Тому хто більше виснажений, той може впасти. Але щоб не впали обидва, один з них може почати ці перемовини. І ці перемовини повинна починати Росія, бо вона є агресором. Україна ні на кого не нападала. А для того, щоб Росія почала ці переговори, треба, ще раз кажу, стабілізувати фронт, посиливши Збройні Сили України, і ще більше і частіше наносити удари по російських МПЗ. Там, до речі, криза вже помітна. Так, криза помітна абсолютно, там навіть і меми є своєрідні, окремо щодо Криму, нашого окупованого Росією, анексованого Росією, і окремо те, що відбувається справді, от ти казав на автозаправках. Я хочу дуже коротко сказати, щоб не виникало враження,
що ми з Березою, тут Орловська ставить Березі запитання, Береза відповідає, що ми просто критикуємо надзвичайно владу. Ні, дуже важливо, щоб зрозуміли, і ми це неодноразово повторюємо, і те, зокрема, з приводу відволікання і переключення уваги. Справа в тому, якби переключення уваги відбувалося у мирний час, да, щоб просто відволікти від скандалу, від того, що там крадуть гроші, це ще можна було б якось проаналізувати, зрозуміти. Але коли абсолютно відверто, цинічно, я не скажу нахабно, це цинічно, відволікається і перемикається увага, а так, коли летять ракети, коли гинуть люди і в тилу, і на фронті, а це робиться, ну я хочу пояснити, що відбувається. Тоді, коли щодень так йдеться і офіційно, і сам Володимир Зеленський заявляє, що от, будь ласка, от не сьогодні, так завтра, готуйтеся, буде серйозна масштабна атака. А так, не ігноруйте сигнали тривоги, там розвідки повідомляють і так далі. Безумовно, ти не будеш думати ні про що. А ми всі люди, ми всі втомлені, а ми всі маємо вижити, ми всі маємо вистояти. Який там Міндічгейт, да? Які там гроші? Просто і справді атаки будуть, ми це так само розуміємо. Це невигадана історія. Росія, безумовно, маючи серйозні втрати на фронті, так, вона буде лупити по тилу України. Але нагнітати, не даючи, постійно заявляючи про це, не даючи, зокрема, розумієш, допомоги, ще говорячи, до речі, про Білорусь, що от із Білорусі може бути, і у всіх у нас така флешка, а почалось повномасштабне вторгнення. Звідки? Да? Якраз з Білорусі. Хоча ми розуміємо, що там уже ж повністю побудували, повністю вибудували лінію оборони і так далі. Тому просто, от, Бориславе, порадь, і я теж раджу, коли стосується Білорусі, коли стосується от таких от речей, які просто, вже у нас на такому рівні ти реагуєш і ні про що не думаєш, справді, читайте військових. От я почитала, військові пишуть і флеш, і всі інші. Щойно вони спробують 500 цілей, і Білорусі, тобто знищуємо, і не буде. Дивимося на це. І знову ж таки реагуємо на те, що говорять військові, а не те, що вкидає влада, змушуючи абсолютно наш мозк, думаючи про наших рідних, про дітей, про тих, хто на фронті, а так захищатися і не думати про тих міндічгейтів, вдавіться, ви знаєш, тими грошима. Оце от цинічне відволікання. От тому ми про це говоримо, щоб про це не забували. Я просто хочу, щоб зрозуміли, а не думали, що просто такі розумні критикують. Чому це дуже важливо? Ти знаєш, я тобі дещо хочу сказати. Я коли постійно чую слова про те, що от ми там, у нас є 500 цілей, ми можемо там вдарити, тут треба розуміти, там дійсно є цілі, там ми дійсно можемо вдарити. Але коли Лукашенко каже, що в Україні є тільки одна ціль, ця цинічна падлюка каже про Чорнобиль, і треба не забувати про це. І треба казати також про те, що він є тою мерзотою, яка може зробити все, що завгодно. Але, давай відверто казати, всі експерти кажуть, нема підстав говорити про можливість вторгнення з боку Білорусі. В Білорусі 4500 росіян зараз, приблизно. В Білорусі є армія, яка ніколи не воювала і не підготовлена. В Білорусі нема мотивації воювати. У білорусів є домовленість з Лукашенко про всіх варіантах, це такий суспільний договір, аби не було війни. І всі це розуміють, але в Україні грають цю історію. Це ж треш, це відвертий треш. Це і псоха всередині України, це ненормально. Більше того, чи хоче Путін використовувати Білорусь для плацдарму, щоб атакувати Україну? Звісно, так. Хоче. Чи хоче він напасти на Естонію? Хоче. Чи хоче він знищити ЄС і НАТО? Хоче. А чи може він це зробити? Зараз ні. Тому треба розуміти, він теоретично хоче це все. Реальних можливостей в нього немає. І загрози з боку Білорусі зараз немає. Для мене було дуже показово, коли виступив речник Державної прикордонної служби України і каже, ми нічого не фіксуємо, ніяких пересувань, нічого. На наступний день він виходить і виступає з геть протилежною полярною позицією. Полярна позиція і каже, ні, все серйозно, все там. Я розумію, як йому по шапці дали. Це ж ненормально. Ми або розуміємо, що є дійсно реальні загрози, на які треба звертати увагу, і, до речі, корупція більш ніж реальна загроза. Бо кожна вкрадена гривня – це невитрачена гривня на дрон чи РЕБ, на РЕР чи броню для військового, не побудовані оборонні споруди, не забезпечена пальним чи їжею, і це треба розуміти. Вкрадені гроші –
це мінус обороноздатність країни. Оце реальна загроза, і про це не треба забувати. Тому або ми реально кажемо, що відбувається, або не треба дивуватися, що люди все менше і менше вірять владі, бо вони вже геть не розуміють, чому і кому можна вірити. Це, до речі, неймовірне досягнення нашої влади, яка змогла на 5-му році повномасштабної війни дезорієнтувати суспільство остаточно в ім'я тільки одного, щоб відволікти увагу від династії, будинку в династії, які будують для Вови, справи Єрмака, двушечки на Москву, Міндіча і всього іншого. Це треш, це просто треш. В ім'я влади розводять настільки, я не можу це навіть, це ж ця історія цинічності буде вивчатися ще в підручниках в наших вишах. А давай ми промовчимо і наступного разу проаналізуємо, наскільки це заважає справді нашій євроінтеграції, і наскільки, ти абсолютно вірно відзначив, що наскільки за межами України наші партнери всі реагують і на офіс Вероніка Феншуй, і на все це. А ми просто зайняті всі тим, українці, правильно, щоб вистояти і щоб швидше наблизити нашу перемогу і завершення цієї жорстокої війни. І потім будемо ставити запитання. А там до цього ставляться дуже прискіпливо, навіть почитати видання і усвідомити, що там все аналізують, там просто в шоці від цього. І дуже ображає те, що зробили вони, розумієш, а страждаємо від цього ми, українці. Від того, що ми не можемо набути якомога швидшого членства в Євросоюзі. Тому що це не просто гарні слова, а це реальна безпека гарантії. Це зовсім реально геть інше життя і захист. І скільки для цього робиться, і власне, якщо подивитися ідеологічно, ми ж безумовно відстоюємо саме цей шлях, тому що у нас немає іншого. Ми не можемо бути нейтральними. Нам або з Росією, розумієш, або з Європою. Все, у нас іншого шляху, третього немає. І безумовно, що ми вибираємо той шлях. А тут, вибач мені, гадять. Що погано. Це про імідж, кажуть, можна, я знаю, а Борислав Береза просто, стільки може з цього приводу розказати, скільки над цим працювали. Я маленьку ремарку дам. Так. Я вчора, в неділю, говорив з одним з, скажімо, керівників Міністерства закордонних справ. У нас була дискусія з приводу заяви Сибіги, і я йому потім кажу, дивіться, ви ж кажете, це маячня. Це заява міністра, я кажу, заява міністра, якщо він повинен вийти і казати, це не мій профіль, я про це говорити не буду, просто, я не можу це коментувати. Чому коли мене запитують ті речі, які я не знаю, я відверто кажу, вибачте, я не є експертом цього питання. От мене просили сьогодні на одному каналі прокоментувати питання можливості, чи може влада при нанесенні ударів по водозабезпеченню Києва відновити водозабезпечення. Я не знаю, я не є експертом. Я прямо в ефірі це знаю. Я не є експертом. Я не можу коментувати такі речі. І він не може коментувати, але він ляпнув. Так я сказав про інше. Краще б пан Сибіга готувався до того, що в найближчим часом в деяких європейських країнах вийдуть статті по династії. І там буде стояти питання про Вероніку Феншуй офіс, там буде стояти питання про дім для Вови, який будують поряд з домом Андрія, і це буде бити по нас. І я кажу, ви готові до цього? Вони кажуть, ми сподіваємося, що цього не буде. Це для розуміння. Вони сподіваються, що цього не буде. Я ж від такої відповіді аж трошки, паузу взяла. У нас влада, на жаль, вони часто сподіваються. Зеленський сподівається, що в червні війна закінчиться. Зеленський сподівається, пам'ятаєш, що всі на шашлики травневі поїдуть. Зеленський і влада також сподівається, вони не прогнозують, не прораховують і не готують альтернативні сценарії. Це найгірша ситуація. Найгірша. Ми з Євгеном Магдою в березні 22-го року звернулися до Офісу, пояснивши, що те, що відбувається з від'їздом українців за кордон, буде мати трагічні наслідки. Березень 22-го року, початок березня, ми пояснили, що треба робити, як треба займатися адвокацією, як треба займатися комунікацією, як саме комунікувати на якому питанні, як формувати активну частину для підтримки України і як сформовувати меседжі, які би мотивували повертатися згодом і не втрачались би зв'язки з країною. Що сказали? Не зацікавлені.
Потім надали цю завдання Верещук. Ну, як там план по поверненню біженців? Так, як і Мін'єт Чернишова. Міністерство єдності, так. Угу. От про це і мова, що вони не готуються, вони не можуть спрогнозувати, вони не прораховують, вони не вивчають проблеми. Ну, завжди ціла кампанія з повернення українців. Але хоч поржали, мені цікаво, хоч поржали. Ну, хотіли ж поржати, поржали. Ну, ціла ж кампанія з повернення українців, купа заяв, звернення до наших партнерів, до їх урядів, очільників їхніх урядів, для того, щоб допомагали повертати. Ну, то що, українці скільки у нас? Близько 8, ну так, близько 8 мільйонів українців за кордоном, так? Давай так, почекай, а давай по черзі. От дивись. А чому саме зараз? Я тобі скажу, я сьогодні відкриваю одне українське ЗМІ, відоміше українське ЗМІ, до якого мав відношення Гія Гангадзе. І читаю: ЄС думає про виключення українських чоловіків призовного віку зі схеми захисту. ЗМІ. Я офігіваю, відкриваю і читаю, що там євроектів з посиланням. Я роблю просту річ. Я набираю 2 своїх друзів, суддів Європейського суду з прав людини і кажу, що там згідно рішень ЄСПЛ? Вони кажуть, це неможливо. Це неможливо прибрати. Далі я телефоную своєму другові, який в Іспанії, відомий політик, і кажу, слушай, а що у вас там відбувається? А він мені каже, а у нас все просто. У нас зараз проходить процес 12 місяців, якщо ти живеш в країні, ти біженець, ти будеш отримувати вид на постійне проживання. Постійне! Ми хочемо, щоб люди залучалися до життя в країні, ми хочемо якось їм надавати нові можливості. Далі, там 5 років громадянство. Це так, для розуміння. В Чехії українцям зараз пропонуються нові програми. Україн мотивують народжувати в Чехії, даючи їм можливість отримати допомогу від держави, яка раніше була доступна тільки громадянкам Чехії, а зараз і українкам це дають можливість. Не треба мені розповідати про те, що там хтось написав, обговорюють. Ну, 2 хтось на кухні можуть і обговорювати. Але є практика Європейського суду з прав людини, є рішення політиків, і вони будуть робити все можливе. До речі, Сибіга про це сказав. Деякі країни не хочуть повертати українців. Всі країни хочуть, щоб українці залишилися у них. Знаєш чому? Креативні, розумні, працездатні, творчі. Чому ні? Всі хочуть. А у нас тільки заяви і балабольство. Іншого немає. І отакі дописи, які тільки демотивують. Тому ще раз кажу, багато інформаційного шуму. Його треба відкидати. Я розумію, що не всі можуть зателефонувати своєму другу в ЄСПЛ або там в парламент інших країн. Але ж питання в іншому. Питання в тому, що навіщо це вкидається? Я чому перевіряв? Я і так знаю практику ЄСПЛ, я писав вже про це, але може щось змінилося? Ні, не змінилося. Чому я зателефонував своєму товаришу в Іспанію? Тому що він мені анонсував цю програму ще півроку тому. А німці, до речі, в наступному році запропонують українським біженцям нові умови, значно кращі, ніж для біженців, аби інтегрувати їх в загальне середовище, і щоб вони стали частиною німецької культури, німецької нації. Так, вони вже про це думають, вони інтегрувати будуть їх, бо вони хочуть, щоб українці залишились. Я можу по інших країнах, я вивчаю це. Поляки нещодавно офіційно в Сеймі презентували звіт про те, що якщо українці поїдуть, скільки втратить ВВП, скільки зникне робочих місць, яка криза економічна чекає. Тому зараз при всіх заявах, якихось ще популістах, вони тишком-нишком розробляють програми мотивації не залишитися українців в Польщі, а залучати з інших країн ще й. Не тільки, ти розумієш? Це системна робота. Публічні заяви можуть бути будь-які. Але є робота, яка показує, Європа зацікавлена в українцях. І тут треба працювати Україні, щоб мотивувати українців повернутися додому. Але скажи мені, будь ласка, хто буде повертатися в країни, де нема свободи слова, де є атаки і нищиться демократія, але будується авторитаризм, і телефонне право залишається головним правом замість верховенства?
де фактично гарно себе почувають рішали і офісні, де добре себе почувають прокурори з псевдоінвалідністю і працівники тих силових структур, які надають дах, де депутати, до речі, масово отримують підозри в корупції, далі залишаються в Верховній Раді голосувати і розповідати українцям, як треба боротися з корупцією або жити. Ну, давай відверто казати, це ж треш. І от при всьому цьому, коли президент мовчить з питання, хто той Вова, для якого будують дім в династії, то це теж не дуже мотивує довіряти цій владі, яка не може відповісти по таких болючих питаннях. Тому ще раз кажу, заяви і от цей галас, мені все більше і більше здається, що в Україні відволікання уваги стає національною розвагою. Замість того, щоб системно займатися обороноздатністю країни і готуватися до того, як вирішувати проблеми, а після підготовки реалізовувати це і вирішувати. На жаль, цього я не бачу. Ну, на жаль, цього багато хто не бачить, хто просто дивиться на все те, що відбувається. Я просто єдине, що на чому хочу завершити, на невеличкому, на головному позитиві про те, що віримо і дивимося Збройні Сили України, а влада, вона у будь-якому разі, вона не буває вічною, вона не буває постійною. І монополія на владу, вона завжди передбачає монополію відповідальності. І ця відповідальність настане. І як говорить багато справді людей, які все це аналізують, ну робота у них така, да? У тебе така робота, знову ж таки, аналізувати. У розслідувачів така робота, що навіть передивившись ці полівки Мідічгейта, здається, це сказав Михайло Ткач, теж, зокрема, наступне, просто дослівно не скажу, але суть така, що погано від того, що вони, ти коли це все бачиш, дивишся на це і чуєш, ти розумієш, що вони не хочуть завершення війни, вони бояться завершення війни із дуже багатьох причин. Головна з них – це відповідальність, яка потім настане. І ті запитання, от ті, що ми обговорюємо, що немає на них відповіді, що доведеться відповідати. Але воно ж настане, правда, Бориславе? Правда, і ще я хочу додати. Доброго у нас багато, вистачає. Я бачив і спостерігав, як після прильоту в Києві людина, якій була зруйнована кав'ярня, відкрилася для того, щоб пригощати киян кавою. Я бачив, як хлопці, молоді хлопці і дівчата розбирали завали. Я кожен день спілкуюся зі своїми побратимами, які кажуть, де, що, як відбувається, і вони не кажуть, не все погано. Навпаки, вони кажуть, ми зараз контролюємо ту ділянку, і коли росіяни не можуть зайти, тому що знищується за миті. Зараз Азов контролює околиці Маріуполя. Коли ти уявляєш собі, 116 кілометрів від позиції, околиці Маріуполя вже контролюються. Пряма траса Донецьк-Горловка взагалі не проїзна. Не може нічого зробити. Будь-яка автівка, яка там з'являється, військова і не військова, неважливо, вона все, легітимна ціль. І на цьому закінчується. Вони не доїжджають. І такі як прикладів, коли Збройні Сили України дають результат не завдяки, а попри все, величезна кількість. Тут головне їм не заважати, допомагати, забезпечувати і боротися з корупцією, яка забирає можливості у Збройних Сил України. От тоді, дійсно, влада зможе знову згадати слово «перемога» і дійсно все буде Україна.